Карантин вбиває малий та середній бізнес. 20% підприємців можуть не витримати удару та зійдуть з дистанції. Такі прогнози аналітиків по країні. Що стосується ситуації в Вінниці, міський голова Сергій Моргунов теж не малює райдужних перспектив. Вважає, загальний спад економіки може призвести до закриття до чверті малих та середніх бізнес-компаній. Тому для нас основне завдання – це підготувати відповідний пакет пропозицій, які би полегшили навантаження і дали можливість більш скоріше запуститися малому і середньому бізнесу в Вінниці, для того, щоб з часом вийти на нормальні рейки своєї діяльності і своєї роботи. Крім того, у мерії міскують і над тим, як в умовах пандемії зберегти робочі місця. Програму дій мер обіцяв оприлюднити після її остаточного затвердження. А принагідно розповів, як бізнес вчиться виживати у нових реаліях, переформатовуючи виробництва на виготовлення дефіцитних товарів. До прикладу, на заводі «Грінкул» у Вінниці планують випускати апарати штучної вентиляції легенів після проходження сертифікації та тестування. Зацікавлені в тому, щоб і вироблялися ШВЛи вітчизняного виробництва, це, звичайно, буде впливати і на зменшення дефіциту, і на зменшення ціни або вартості цих ШВЛів. Ну і, звичайно, забезпечення роботою наших вінничан, які працюють на цьому заводі. А от підприємства, які в період карантину продовжують надавати містянам послуги, опинились на межі зупинки. І все через те, що споживачі раптом вирішили не платити за тепло, гарячу воду та вивезення сміття. Тільки за минулий місяць рівень розрахунків з Вінницяміськтеплоенерго знизився ледь не втричі. І це при тому, що вінничани отримали знижку на послуги підприємства – 38% на тепло та майже стільки ж на гарячу воду. Зрозуміло, якщо така ситуація далі буде продовжуватися, то це значно вплине на якість надання відповідних послуг, тобто і вивезення сміття, і наявність гарячої води в оселях вінничан, і прибирання, наприклад, і ремонти внутрішньобудинкових мереж, і багато-багато інших речей, пов'язаних безпосередньо з комунальним сектором. І тут відповідальність за можливі відключення несе кожен вінничанин. Що ж до зобов'язань міської влади, то вони виконуються щодня. Зокрема, у Вінниці громадський транспорт не зупинили, як в інших українських містах. В цьому питанні мер безкомпромісний. Наголошує, він має працювати як годинник, аби працівники підприємств, від яких залежить стабільність міста, могли дістатись роботи і дому. Тому було прийнято рішення, що транспорт повинен рухатися, і ми розуміли, що багато в чому ми повинні його датувати. Але разом із тим ми паралельно закоротили відповідну кількість, випускаємо транспорту громадського, я маю на увазі, на нашу мережу. До карантину щоденно на маршрути виходило 265 одиниць громадського транспорту. Сьогодні 185. На вихідні цю кількість зменшують до сотні. Та навіть за такої оптимізації транспортна компанія потерпає від збитків. А заразом і вінницький бюджет. На їх покриття у березні виділили 7 мільйонів гривень. У квітні, за попередніми підрахунками, знадобиться 17. Лариса Бондар, новини, телеканал «Віта».